Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Южницькі новини». У студії Юля Гринишина. І далі про головні події в місті. В освітніх закладах міста виявлено низку порушень пожежної безпеки. Вандалізм в парку Шевченка. Невідомі розтрощили верхівку фонтана. Зліт шкільних педагогів відбувся в НВК імені В'ячеслава Чорновола. В Южному обговорили стан пожежної безпеки в освітніх закладах міста. Планове засідання відбулось 20 вересня у виконкомі за участі керівників комунальних служб, МНС, управління освіти та співробітників міської лікарні. В ході зустрічі представники Держслужби з надзвичайних ситуацій озвучили низку порушень в навчальних та дошкільних установах. Рятувальники вимагають їх термінового усунення. У виконкомі доповіли про стан пожежної безпеки в Южному. Головний МНСник міста Олег Шкроба назвав низку порушень, які його співробітники виявили в ході перевірки 21 квітня. Серед так званих порушників – навчальні та дошкільні заклади міста. Одразу в двох школах – ЗОШ номер 1 і НВК номер 2 – зафіксовані недоліки роботи системи протипожежної сигналізації. За розпорядженням служби з надзвичайних ситуацій протягом місяця керівники закладів мають виправити всі недоліки. Безпека дітей в цих закладах під загрозою, констатують спеціалісти. Хотілося б звернути увагу на зовнішнє протипожежне водопостачання, яке повинно знаходитись в робочому стані, на спрацювання автоматичної системи протипожежного захисту, оповіщення людей, дітей, а також наявності всієї необхідної документації, яка підтверджує безпеку, пожежної безпеки конструктивних матеріалів. Ці всі недоліки кожному керівнику навчального закладу було вручено особисто під розпис, з врученням акту припису, я повторюсь, і штрафної санкції. Головне управління та Южницький міський сектор звертає увагу на невідкладне виконання даних приписів. В управлінні освіти розповідають, перед початком навчального року всі акти по прийому шкіл від пожежної служби були підписані. А в ШГ – за умови виконання припису. Та як виявилось, порушень щодо безпеки в школах та садках вистачає. Терміново усунути наступні порушення. Розробити, затвердити інструкції про заходи пожежної безпеки для кожного приміщення та вивісити на видних місцях. Баранецька, перша школа. У них саме немає, якщо випадок, не дай Боже, то орієнтації для дітей, куди вони, як вони повинні бігти, з якого кабінету. Звільнити від захаращення шляхів евакуації меблями та іншими предметами, матеріалами АЖГ номер 3. Ми знаємо, що у них на першому поверсі стоять шафи для одягу. Відповідно до приписів, ці шафи категорично заборонені. Надати акти замірів опори ізоляції, перевірити спрацювання закладів, приладів захисту електричних мереж в ПТДЮ Зєвіна. В неї цього не було. Прибрати килимові покриття ДНЗ номер 5 Огородникова. Заборонено на першому поверсі в неї було і у неї, і ще теж дерев'яні оздоблення стін. Її теж потрібно прибрати. Найближчим часом в освітніх закладах міста відбудеться додаткова перевірка на наявність умов протипожежної безпеки. Якщо для ліквідації порушень необхідні будуть великі суми коштів, керівники мають підготувати відповідний бюджетний запит на 2018 рік. Невідомі пошкодили фонтан, який розташований у сквері Шевченка. Коли саме трапився інцидент – невідомо. Свідків події немає. Як відомо, фонтан тимчасово не працював. Його мали запустити до Дня міста. А тепер мова йде навіть про демонтаж. Подробиці у наступному матеріалі. Ось так зараз виглядає фонтан у сквері. Невідомі пошкодили його верхню частину, а одному із дельфінів відбили плавника. Хтось заліз у нього, він хотів перевірити силу, там, або хотів на нього взобратися наверх, я не знаю. В результаті ми маємо сьогодні поломаний фонтан, який вже ніяк не можна буде запустити, понятно, к празднику. Фонтанчик, він тут якраз, скажімо так, створював свою ту ж атмосферу приємну. Видите, плохо, що приходиться говорити вже в прошедшому часі. Пошкодження фонтану помітили працівники міської галереї. Глядя в вікно, одразу видно було, що упала тут верхушка цього упала, яка украшає весь цей фонтан. І все, і ми підійшли подивитися, як хто це таким варварським образом
себя проявили. В нашем городе это первый случай, и он тем более огорчителен, что он касается не какого-то там политического подхода, там декоммунизации или еще чего-то, да, а просто обычно безобидный совершенно фонтан, возле которого всегда масса детей, потому что здесь дельфинчики маленькие. И поэтому здесь очень много детей и очень много родителей. Кому он помешал, это большой вопрос. Територію скверу обслуговує комунальне підприємство «Екосервіс». Директор підприємства розповіла, що фонтан не працює через поломку і його можуть зовсім прибрати зі скверу. Але для цього потрібні висновки спеціалістів. Фонтан этот ремонту не подлежит, его нужно только демонтировать. Но это мое мнение. Мы будем со специалистами будем работать, смотреть, составлять акты. Ну, и насколько я посмотрела, насколько мы сделали снимки, что его невозможно сделать. Его нужно только демонтировать. До конца недели мы обязательно составим акт, акт обследования, сделаем дефектный акт, посоветуемся со специалистами и 99%, что он не подлежит ремонту. До Дня міста фонтан повинні були запустити, а тепер він взагалі може зникнути зі скверу. Якщо і запрацює, наголошує директор комунального підприємства Людмила Будаяну, то не раніше весни. Вчительська неконференція 19 вересня у НВК імені В'ячеслава Чорновола зібралися білі ворони. У неформальному спілкуванні вони обмінювалися досвідом та новими напрацюваннями у сфері освіти. Хто це такі та у чому їх особливість, дізнавалась Катерина Чабан. Ви чули про нову українську школу? Ми чули і змінюємо українську школу всією спільнотою відповідального вчительства. Летімо з нами! А куди ви прямуєте? На EdCamp Ukraine. Такі неконференції для педагогів проводяться у новому дискусійному форматі у всьому світі. Це місце професійного зростання. Тут відкритий обмін педагогічним досвідом і співпраця за принципом «give-get». Дай, якщо можеш, візьми, якщо хочеш. Ми створили ефективну модель для трансформації на рівні щоденного уроку окремо взятої школи, регіону чи країни в цілому. Сьогодні ми будемо робити перші кроки до едкемпу, тобто не конференції, такого неформального зібрання вчителів, де панує атмосфера творчості, незалежності, свободи. І кожен бажає не тільки щось взяти, але обов'язково і дати. Тобто у кожного є в багажнику свій власний досвід. І ось головне завдання – такі неформальні, легкі обстановці, не боячись помилитися, не так щось зробити, але разом в полі однодумців пробувати робити кроки вперед. Разом. Це серйозний проєвропейський крок. EdCamp – це своєрідний зліт шкільних педагогів, який проходить у неформальній обстановці. На ньому обговорюють важливі питання для вчителювання. Одне із таких – це запровадження нових систем навчання школярів. Завдяки сучасним технологіям вчитель може стати не лише наставником для учнів, а й другом. Тому на неформальній конференції всі присутні мали змогу познайомитися з новими методиками та сервісами. Це дуже важливо, коли вчителі вже самі під час роботи, у них проявляється бажання поділитися чимось своїм. Це зовсім так незалежно, може бути спонтанно, непідготовлено. Це найголовніше – вивести вчителя на те, щоб він в неформальній обстановці пропонує, що у нього є. А інші вчителі обирають і переходять теж з одного вчителя до іншого і діляться, встановлюються якісь контакти, взаємообмін, таке щире, знаєте, бажання один одному допомогти. Важче дається це вчительська сесія. Того сьогодні у нас буде перший крок. Це буде зустріч із спікерами, які вже готувалися, а наступна зустріч – це вже буде вчительські сесії. Це захід, я вважаю, сміливий, революційний, і ми хотіли би почати якесь життя в новому навчальному році по-іншому, по-свіжому, щоб і вчителі, для мене воно, щоб вчителі повірили в свої сили, щоб вони відчули, що вони не перевершені, що вони здатні до того, щоб вести за собою не тільки дітей, але й своїх колег, щоб вони знайшли свої сильні сторони і щоб вони сьогодні приглянулися до цієї неконференції і змогли знайти себе десь своє місце вже в наступних, як експерти. В НВК імені Чорновола презентували 6 нових програм, які повинні змінити школу зсередини. Класрум дає безліч можливостей. Це і надсилання відео для дітей, це перевірка завдань, це тренажери.
І вчитель може перевіряти, виставляти оцінки, контролювати, і учень так само може виконувати ці завдання в будь-який для нього зручний час. Вдома, якщо він, наприклад, був на змаганнях і не зміг подивитися чи бути на уроці, він може зробити це вдома. Тому сьогодні я навчу вас, як створити клас і як завантажити завдання, оголошення, опитування. Ми повинні зараз вчити дітей мислити для того, щоб в умовах, які постійно змінюються, вони навчилися добре орієнтуватися. Тобто не давати дітям готові знання, а навчити їх мислити. І це потрібно, мабуть, кожному з нас, який би ми предмет не викладали, так? І саме цьому вчить система Ільконіна Давидова. Кожна програма по-своєму інформативна та цікава. Та перш за все вони створювалися для того, аби підвищувати якість знань, донесення інформації до учнів, а також вчительську майстерність. Зміни у системи освіти дійсно потрібні. У EdCamp переконують, що завдяки подібним не-конференціям вчителі зможуть не лише дискутувати та обмінюватися досвідом, а й втілювати здобуті навички на практиці. 23 вересня Южне відзначатиме 39-ту річницю свого народження. Програма святкування Дня міста цього року проходитиме під назвою «Місто кольорових мрій». Розпочнеться програма о 10:00 зі свята двору по вулиці Хіміків, 14. Об 11:00 стартуватиме свято прапору міста Южного та урочисте відкриття нової адміністративної будівлі міськвиконкому по вулиці Григорівського десанту, 18. О 12:00 управлінці відкриють сквер «Маленька Грузія» по вулиці Приморській. На церемонію мають завітати представники міста-побратима Кобулетті. В 16:00 в Палаці культури «Дружба» розпочнеться церемонія вручення щорічної премії «Подія року». А о 17:30 на ганку Палацу культури для всіх мешканців буде презентований солодкий подарунок. 18:00 традиційно пройдуть перегони малюків на площі Перемоги. Далі в 19:00 розпочнеться розважальна програма «Модний бар». Після цього в 20:00 для южниці виступлять колективи Палацу культури «Дружба». Завершиться святкування музикальним подарунком від українського виконавця Олега Вінника. І це була вся інформація цього випуску. Я з вами прощаюсь і до зустрічі на каналі Южницького телебачення.